Іменники бувають загальними і власними. Загальна назва це назва, що є спільною для багатьох предметів, істот та явищ. Загальні іменники пишуться з маленької букви, наприклад, книга, дерево, гора. Власні назви це прізвища, імена по батькові, імена, псевдоніми, казкові герої. Назви країн, міст, сіл, вулиць, гір, річок, морів, океанів, континентів, планет. Усі власні іменники пишуться з великої букви. Зверни увагу на написання цих іменників: Тарас Григорович Шевченко. Леся Українка. Котигорошко. Сіра шийка. Кінь орлик, Кішка Мурка, Собака Дружок, Країна Україна. Місто Київ, Село Васильівка, вулиця Кримська, гори Карпати, Річка дніпро Чорне море, Тихий океан, континент Африка. Планета Юпитер.